Вітаю підписники і гості мого каналу. Сьогодні мова піде про такий кущ винограду, який називається Руслан. Так, назву цього куща я вже знаю. Далі вже пішли більш-менш, ну не всі, правда, але вже в більшості пішли ті кущі, які я вже знаю назви, бо тому що це були вже висаджені кущі пізніше. Я вже трішки набрався розуму і зовсім капельку досвіду, де я зрозумів, що за назвами треба слідкувати. Тому далі вже підуть майже всі кущі, яких я знаю назву. Чому майже? Бо тому що там ще деякі є, що просто бірки загубилися. Назви в мене є, але ще ідентифікувати, чи це цей чи не цей сорт, я поки що не можу, бо ще нема. На одних ще нема врожаю, а інші ще не достигли, тому ідентифікувати поки що не можу. Значить, багато хто каже, що Руслан дуже тріщить. Ну, це моє перше сигнальне плодоношення. Я коли висаджував і ті, хто мені продавали, мені не розказували і не ділилися тими нюансами, які можуть бути. Тому випробовую на своїй ділянці з моєю агротехнікою. Значить, це кореневласний саджанець, був посаджений 3 роки тому. І ось яка в нього нагрузка, яка в нього сила росту. І він на всіх верхушках, на пасинках ось позакладав суцвіття. І дивіться, що він тут мені відтворяє. Ось. Бачите? Ось що він там мені відтворяє. От скажіть мені, от ви бачите цю силу росту, підкажіть мені, як бути. Ось дивіться. Бачите? І там далі пішов, і верхушка загнута, всі верхушки зайняті, в нього сила росту, бачу, що є, він тягне ту нагрузку, що я на нього поставив, і ще подавай. То скажіть мені, що в даному випадку робити? Оці всі суцвіття, те, що він тут позакладав, це все видаляти? Чи хай буде, хай стримує його цю нагрузку, щоб лоза не жирувала? Ну, підкажіть мені, як би ви поступили в цьому випадку? Дивіться, і вже почало, бачите, запилився він. Ось, бачите, вже почав формувати, грона почали формуватися. Ось. Хвороб ще не підчепив, ще все добре. Я тут тримаюся, як кажуть, ну, признаки в мене мідь вже є. Завдячуючи деяким кущам, які не мої, і добросовісні сусіди за тим виноградом не дивляться, то від них все до мене летить, але я стараюся тримати саме на моїй ділянці це все як кажуть, в упряжці. Тому поки що виходить мені, вже використовую біопрепарати, а саме почав працювати Йодоцид Плюс, і поки що ще хвороба мене не перемогла. Хоча признаки є, де-не-де появляються, але я борюся як можу. Тому ось така ситуація, ось така сигналка, ось там така гронка, він вже почав набирати кольору, бачите, як це взагалі така гарненька, така, приємно дивитися на неї. Ось ще тут є. Запилився добре. І нагрузку тягне добре. Бачу, все, що я йому залишу, все непогано тягне. Ну, одним словом, так він в мене розвивається. Агротехніка така сама, як і до всіх. Поживних речовин під ним нічого немає, просто при посадці там кинув трішки гумусу, перегною і все. І на цьому все піджива в мене закінчилася на сьогоднішній день. Тому тільки в цьому сезоні, нагадую, я всі свої кущі підживлюю по листу. Під корінь зараз осінню буду носити трішки добрива перегною. А так, ось як ви бачите, він гарно розвивається. Тому підкажіть мені, що мені зробити з цими гронками, що він тут мені викинув, вже почав формуватись. Видаляти, не видаляти, чи хай він тягне. Буду вдячний за коментарі, буду вдячний за підказки. Тому
вам величезне дякую за те, що допомагаєте, за те, що коментуйте, за те, що дивитеся, за те, що, за те, що ставите лайки. Це мене кажуть, дає мені стимул показувати далі, дає мені стимул мені знімати, показувати, ділитися своїм досвідом. І хоч він досить мізерний, але це мій досвід, і я його набираюсь сам на своїх помилках. І, ну, і з кожним роком я бачу все краще і краще у мене виходить. Думаю, аби був спокій, здоров'я, а то все решта набутне. Тому будьте здорові, до наступних відео, бережіть себе, рідних і чекаю ваших коментарів, що в даному випадку мені з цим Русланом робити. І чи взагалі, скажіть мені у коментарях, чи взагалі цей сорт вартий уваги. Чи з ним краще не заморачуватися, а краще на це місце посадити щось інше, яке буде більш достойним, тому що тут він цілий день на сонці, місця йому тут багато, тому буду вдячний, якщо ви скажете, чи взагалі варто з ним заморачуватися. Все, чекаю ваших коментарів. До наступних відео. Бережіть себе, рідних, і все буде добре.